У Малиновському суді Одеси почалось оголошення вироку у так званій справі Краяну, де одним з фігурантів є чинний мер Геннадій Труханов. Ще до початку засідання біля будівлі суду було багато поліції та прихильників мера. Втім, минулося без провокацій. Геннадій Труханов укотре наголосив, що вважає справу надто політизованою, а прокуратуру некомпетентною у нюансах роботи міської влади. Я пытался разъяснить вот все время мое общение с органами дознания, это судебного и потом специализированной коррупционной прокуратуры. Я пытался им разъяснить, искренне разъяснить, что они заблуждаются, что надо изучить работу городского совета, изучить работу муниципалитета. Задачу, что делает мэр, за что он отвечает, и все службы. Я сторонник того, что если у них есть сомнения, пожалуйста, специалисты, если вы профессионалы, изучите и обозначьте ответственность или какие-то ошибки каждого. Цікаво, що представників спеціалізованої антикорупційної прокуратури не було. Вже на 2-й годині з початку оголошення вироку надійшло повідомлення про замінування суду. Після обстеження будівлі вибухотехніками процес поновився. Проте вирок суду містить близько 400 сторінок, тому колегія попередила, що його зачитування закінчиться у понеділок 8 липня.